Ми вітання в ефірі «Влада Сумчаном» і сьогодні ми будемо говорити із директором КП «Зеленбуд» Володимиром Лавриком. Хотілося б почути, які роботи виконало ваше підприємство за ці півроку і яке фінансування із міського бюджету отримало? Скажу наступне, що в серпні місяці того року було отримано завдання спланувати роботи на 2019 рік. Ми підготовили план робіт, підготували калькуляції, підготували всі наші розрахунки. Десь у нас вийшло 19 мільйонів 51 510 тисяч гривень потреба в тих роботах, котрих ми планували зробити. Але так вийшло, що нам було надано, в тендер наш склав 12 мільйонів 970 тисяч гривень, тобто десь різниця складала мінус 6 мільйонів. І ми цей тендер виграли і розпочали цю роботу. Перший квартал цього року був дуже важкий. Скажу, що ми закінчили з великим збитком нашу роботу, але завдячуючи нормальній співпраці з департаментом інфраструктури, міським головою, ми в другому кварталі вийшли в плюс. Підприємство зараз вийшло по півріччю з прибутком десь приблизно 30 тисяч. А стосовно озеленення міста, плани були наступні, що ми хотіли в цьому році десь приблизно 180 тисяч квітів висадити по місту Суми. В тому році було 152 тисячі з копієчкою висаджено. Кошти вистачило тільки на 110-120 тисяч квітів. Тобто різниця з попереднім роком нам не вистачає до висадки, щоб забезпечити в тому вигляді, в котрому було, десь 30 тисяч саджанців. На даний момент ми з департаментом інфраструктури опрацьовуємо це питання. З зекономлених коштів на окремі види робіт ми зараз 200 тисяч вони нам перекидують. І оце зараз в серпні місяці почнемо освоювати ці 200 тисяч. Тобто, якщо ви знаково, давайте візьмемо Академ ТВ, ми разом з вами, з вашим телеканалом, ставили букет наречений біля церкви. Зараз коштів не було, тепер тільки вирішити, кошти зараз надійдуть, і ми вирішуємо, де його поставити. Тобто розмістити його біля церкви або біля нового ЗАГСу по вулиці Герасима Кондратєва. Тобто це питання організаційне вирішується, ми там цей букет наречений розмістимо, щоб нам молодята наші молоді сумські родини були задоволені, могли сфотографуватися, і це їм приносило радість. А крім цього букету? Крім цього букету, я ж кажу, що у нас в цьому році ми по вулиці Соборній, якщо ви бачили, ми додатково закупили вазони, повісили вздовж соборної вазони. Також, я ще раз кажу, ми навіть в той рік, що ми були, по тім кількості квітів, ми в цьому році не входимо навіть. Тобто не було фінансування закладено. Але зараз трішечки намагаємось вийти хоча б на той кількісний і якісний склад, який був в тому році. Ви бачили, що ми в цьому році зробили, повністю змінили перед фонтаном Садко клумбу, зробили її в вигляді хвилі. Також ми в цьому році ще хотіли б закупити тюльпанів додатково, десь 1015. Щоб розуміти в цифрах, десь цибулинка стоїть десь 15-25 гривень одного тюльпана, в залежності, який це тюльпан, там, який вид. Там. В такому ракурсі ми зараз опрацьовуємо це питання. Будуть кошти, ми зекономимо, десь придбаємо і висадимо восени вже ці тюльпани, щоб навесні вони розсвіли. А щодо Липової алеї, там де 99% дерев були аварійними. Які роботи там проводяться, чи будете розпочинати, коли і скільки коштів на це потрібно? Почнемо з того, що цей план стосовно Липової алеї ми опрацьовували разом з фахівцями Сумського національного аграрного університету. Це факультет агротехнологій та природокористування, кафедра ландшафтного дизайну та лісового господарства. Ми на протязі останніх 2-3 років співпрацювали з цими людьми,
робили свої зауваження. В тому році, як ви бачили, ми придбали липи в СНАУ. Стосунки гарні склалися з аграрним, і кафедра на перспективу вирішила, що і Володимир Іванович Ладика, що ми живемо в одному місті, ми можемо, повинні як найбільше висадити цих дерев. Але, скажу, наступне дерева, котрі погано прижилися, особливо це видно по Петропавлівській та інших напрямкам, ми вивчали цю проблему. Проблема в більшості своєму була нами опрацьована. Це проблема стосовно важких ґрунтів, тобто після зимового періоду і після того, як проходила уборка снігу і після посипки хімічними речовинами та також гравієм дороги, ці речовини попадали на газони, де б розташувались дерева. А також друга причина, котру ми вже опрацювали, це маленький об'єм кому, грудки. Грудка маленька, тому ми просто вже проаналізували і ґрунти, і забор ґрунтів, і все інше. Маленька грудка. Грудка, котра була там, СНАУ, це десь, хоч вона була і оброблена корневіном, спеціальним апаратом для стимулювання і прискорення росту, вона оказалась маленька, вона була 15 літрів. Якщо ми брали під Києвом, грудка була 45-50 літрів, то всі дерева в 100% залишились цілі, незалежно де вони розташовувались. А тут у нас виникла проблема, але зараз у нас на цей момент ми вже ведемо роботи з СНАУ. Зараз ми випроковуємо ті дерева, котрі посохли, потихеньку їх убираємо і вирішили десь в жовтні місяці замінити ті, котрі були вже. Вони нам міняють, згідно договору, міняються договори. І замінити наступним чином з більшою грудкою, а також в міста, де будуть проводитися висадки, ми плануємо зробити більшу ямку для висадки дерева. Туди навіть почати десь в вересні місяці засипку ґрунта з насищеними з компостом, насищених перегнієм, і засипати, дати можливість місяць вилежатися. Тобто, скажімо, створити належні умови для формування корневої системи. Щоб, скажімо, це десь був об'єм десь до півкуба. От ми так плануємо, щоб це була ямка десь, щоб дерево мало можливість більш-менш лучше. Скільки дерев там аварійних і скільки буде замінено? Дивіться, багато виникло питань стосовно скільки аварійних дерев по липовій алеї. Липова алея була створена, якщо мене пам'ять не відміняє, більше 100 років назад. Створювалась вона ще при Харентоненку, коли він закладав цукровий завод. І була ця липова алея висаджена. Якщо ресурс даної липи при придорожних умовах складає десь приблизно 40 років, то вже в 2-2,5 рази ресурс цих дерев вичерпаний. Але ми розуміємо, що це окраса нашого міста, це історична окраса нашого міста. І тому ця програма, ми, до речі, з фахівцями аграрного університету відпрацювали, ця програма повинна проводитися на протязі 10-12 років. Поступово. На даний момент, я думаю, що ми, коли з вами трошки пізніше, коли ми почнемо вже забирати саджанці з аграрного, я вас запрошу, ми там спілкуємося, побачите, які вже там вже СНАУ нам підготував дерева. Дерева, я скажу, дуже хороші. І ті були хороші, але я ж кажу, що тут трошечки ми не врахували вплив речовин, котрі з снігом після зарібання, і не врахували, це наше недопрацювання. Ми зараз просто це допрацюємо, збільшимо грудку, підкормимо це всі речовини, землю підготуємо і далі будемо працювати. Дерева там десь приблизно 7-8 років, тобто в них вони вже сформовані, вони мають гарний пристовбуровий штамп, там десь приблизно в діаметрі стовбур складає десь
до 12 сантиметрів, тобто вони гарно сформовані, шкурча. Тільки одна проблема залишилася – це грудка. Збільшимо грудку до 40-50 літрів, щоб це була грудка. І почнемо замінювати. Якщо у вас вже є замовлення в університеті, то, мабуть, вже у вас є кількість? Скільки ви замовляєте? На даний момент нам в цьому році виділено 300 тисяч гривень на висадку дерев. Це десь приблизно буде 100... Лише на цю алею чи загалом? Ні, загалом. Ну, я ж кажу, що це, скажімо, ну, не одного року. Десь приблизно 120-150 тисяч піде на придбання посадкових матеріалів, а там інше, скажімо, на супровідні роботи, тобто за підживлення, там таке інше. Кількісний склад я поки що не скажу, тому що ми не вирішили ще, скільки, скажімо, там дерев треба убрати, тому що треба убрати дерево, забрати корневу систему і потім на його місце посадити іншу. Тим паче, що висадка в липовій алеї, деякі липи затіняють інші дерева, котрі молодими висаджуємо, і при цьому затемненні, цією тінню, сама форма дерева міняється. Тобто тут треба ще врахувати процеси, скажімо, треба буде підрізку біля цих дерев, котрі ми посадимо, зробити, тобто дати можливість більш кращому процесу росту для дерева. Ну, там багато таких моментів, котрі треба врахувати. Я ж кажу, що ми практично зараз сосна відпрацьовуємо, і у нас така програма є, що ми зараз, ну, тут якщо вже казати, получиться, там, скажімо, в цьому році, в тому році, є програма, там, скажімо, збільшення площі зелених насаджень в місті Суми на 5 років. Тобто у нас десь приблизно одного чоловіка припадає 14,7 метрів квадратних зелених насаджень. Ну, при нормі там 20 квадратних метрів. Ну, ми плануємо там за 5 років дійти там до 19, 18, може до 20. Це буде заміна старих? Це буде нові. Досаджувати, так. Тобто у нас, щоб, ну, в тому році, якщо ми висадили 1118 або 1120 дерев, кущів, видалено було там десь там 700 чи 800, там, я точно не пам'ятаю. Тобто у нас сальдо положительне пішло, скажімо так, висадки дерев. То ми плануємо, скажімо, збільшувати. Тим паче, я ще раз кажу, що я ж хотів би, щоб і ви, і інші журналісти приїхали в СНАУ, побачили, який там питомник, спілкувалися з фахівцями, тим паче, що ці дерева, котрі вони там вирощують, вони вирощують вже з урахуванням тих потреб і тої зональності, котра зараз, ну, в нашій кліматичній зоні. Я ж кажу, що дуже там є цікаві рослини, котрі буквально років 10 назад зовсім не були, не могли рости в нашій, ну, кліматичній зоні, але зараз це можливо. Щороку із міського бюджету виділяють кошти і на боротьбу із амброзією. Розкажіть, скільки коштів виділили цього року і які роботи вже були проведені? На боротьбу з амброзією територія, яку ми очищаємо від амброзії, визначають нам замовники. Замовник у нас департамент інфраструктури, вони в свою чергу отримують ці дані від Держпродспоживспілки стосовно очагів створення амброзії, а також видалення цієї амброзії. У нас було два, в тому році ми виконували два методи. Це була механічна обробка, боротьба, тобто це косіння, виривання корневих і вивоз, а також була хімічна. Ми використовували стоп-амброзія на такий хімічний апарат на основі бішофіту. Це сольовий раствор, який там в медицині використовується там для суставів, але він при початку росту амброзії припалив, він з амброзією повністю знешкоджує. В цьому році нам передбачено 800 тисяч. Це десь приблизно хватить на 40 гектарів. Потреба, котру ми просили, котра була виставлена Держпродспоживспілкою, складала зарахуванням по прошлому року із можливістю розповсюдження амброзії 105 гектарів. Ми в цьому році зможемо обробити тільки 40 гектарів. А зрештою, ми зверталися з необхідністю додаткового фінансування. Залишається проблематично.
ми в більшості очаги, котрі, де у нас масові, от, наприклад, ми, це озеро Чеха, озеро Дурова, дитячі майданчики, там ми, скажімо, провели ці роботи. Але, як ви розумієте, амброзія сама, треба видаляти її, починаючи з травня по липень місяць, поки вона не почала, по липень місяць, поки вона не почала вибрасувати свої сімена. Тому ми почали в травні цю роботу виконувати, хоч кошти у нас були передбачені на червень, спочатку ще червня, ми вже в травні почали виконувати ці роботи. Зараз приблизно 60-70% від тієї площі, котрі нам визначена, ми вже роботи виконуємо. Як будемо далі працювати? Ну, будуть додаткові кошти, будемо виконувати роботи. Не буде додаткових коштів –